В Житомирі відбувся традиційний випускний офіцерський бал. Започаткована Житомирським військовим інститутом імені Сергія Павловича Корольова, традиція проведення випускних офіцерських балів за участю вищих навчальних закладів нашого міста стала відродженням військової бальної культури. Родина військовослужбовців Максименко. Батько Андрій Іванович – полковник в запасі. Його дружина Оксана – прапорщик високомобільних десантних військ. Дід Григорій – підполковник у відставці. Сапер – нагороджений орденом Червоної зірки. Усі разом вони прийшли привітати свого молодшого сина Андрія, який закінчив Житомирський військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова. Хвилююсь. Мій внук став лейтенант, буде служити українському народу. Думаю, що буде чесно служити, добросовісно, так як його батько служив, як я служу. Щоб скоріше закінчилась ця війна, щоб вони були з сім'ями, щоб все було добре. Я хочу побажати дітям, щоб вони поверталися живими, щоб в них склалася судьба гарна, кар'єра військова, щоб вони не посоромили військовий інститут, який заклав і дав їм багато для майбутнього життя. І щасливої дороги дітям. А це випускники військового інституту 1996 року. Друзі, побратими, зібралися з нагоди 70-річчя їхнього навчального закладу та 20-річчя випуску. Згадують студентські роки. Дуже професійний педагогічний склад, який нас навчав, який нам дав, як кажуть, путівку в життя, з яким ми пройшли гідно цей шлях. Ну, хто ще зараз служить, той вже на пенсії. Ну, найкращі спогади залишились. Новоспечений лейтенант Наконечний після випуску залишається служити при інституті, гордиться своїм званням і завжди готовий захищати Україну. Разом із своєю подругою Любою готується до головної події свята – випускного балу. Ви зараз настрій? Бадьорий? Так, вперше танцюю в очікуванні. Мені дуже подобались репетиції, і ну, це справді вишукане свято.